Отож, дорогі друзі, я знову ж таки повертаюся до ефіру. У нас останніх 20 хвилин ще є до завершення прямого ефіру. Ну і що ж, варто провести їх із користю, так як я анонсував, що сьогодні відбудеться розіграш квитків до Миколаївського академічного художнього російського драматичного театру. Можете телефонувати до нас в студію, номери телефонів ви бачите на екрані, 76-92-42, код міста Миколаєва, 0512. А наразі я хочу презентувати вам людину, яку ви і так знаєте, оскільки це вже зірка місцевого масштабу і не лише в нас на телебаченні, людина, яка грає в театрі, яка з театром пов'язана на всі 100%. Марина Васильєва сьогодні в нас гостя, керівник літературно-драматичної частини Миколаївського академічного художньо-російського драматичного театру. Радий вас вітати, дякую за те, що зранку завітали. Не дивлячись на те, що сьогодні видасться важкуватий день закриття сезону театрального, до вечора театрали будуть сьогодні шуміти, так? Действительно, сьогодні день тяжелый, но очень приятный, потому что день праздничный в нашем театре, закрытие 81-го театрального сезона. Сезон был непростой, в хорошем смысле этого слова. Я думаю, те наши зрители, которые внимательны к тому, что происходит в нашем театре, заметили, что сезон длиннее в этом году на один месяц. Более того, за сезон было выпущено 11 премьер. Обычно вот до 10, а в этом году 11. Вот так сложилось. Так махнуты, да, так премьерами. На самом деле много режиссеров работало над этими премьерами, несмотря на то, что есть некоторые сложности. У нас всего один репетиционный зал, потому как часть театра все-таки недоремонтированная, есть определенные сложности, тем не менее в этом зале абсолютно с утра до ночи, начиная с Нового года, проводились репетиции. Да? Один режиссер с одной группой заходил в репетиционный зал, только заканчивал, уже заходил другой, и началась другая репетиция. Таким образом, прям у нас работало два режиссера, которые у нас на ставках, это Василий Цимбал и Виталий Манджели, Николай Антонович Кравченко, безусловно, наш художественный руководитель, он же режиссер нашего театра, и наши артисты, которые пробуют себя в режиссуре и довольно успешно. Евгений Олейник уже выпустил третью, если я не ошибаюсь, свою премьеру, называется «Шикарная свадьба». И Екатерина Кушикова, теперь уже Богданова, вот, которая также пробует себя в режиссуре. И вот совсем недавно премьера комедии «Гарнир по-французски» состоялась. Замечательная, яркая, искрометная комедия. Всех приглашаю, но уже в новом театральном сезоне. Да, что добавить, остается только ходили, смотрели, все очень шикарно. Ну, как всегда, русский драматический театр не отстает ее по тенденциям театральным и удивляет зрителя новыми шедеврами. Скажем так, хочется все-таки персонально спросить у вас, как этот 81-й театральный сезон для вас, вот что запомнилось, возможно, какие-то открытия, возможно, какие-то роли интересные, вот, что для да, вас? Да, безусловно, открытие театрального сезона состоялось спектаклем «Деревья умирают стоя», в котором я играю теперь главную роль. Роль очень интересная, и пьеса, мелодрама. В слове мелодрама есть часть драмы, да? То есть произведение очень глубокое, очень философское, и очень получилась интересная театральная работа. Спасибо Николаю Антоновичу, который доверил такую роль, и режиссеру спектакля Василию Цимбалу, с которым мы несколько месяцев репетировали этот спектакль. Спектакль получился очень ярким, очень глубоким, очень трогательным, таким, знаете, звенящим. Я думаю, нашим зрителям, которые его еще не успели посмотреть, обязательно нужно посмотреть эту работу, тем более, что пьеса довольно известная, это уже на сегодняшний день классический драматург Алехандро Кассона. Безусловно, следует сказать и о том, что я принимала участие в спектакле «Концерте «Несовместимы дети и война». На сегодняшний день это очень актуальная тематика, и для каждого, кто переживает за судьбу своей страны, за судьбу своего народа, очень важно принимать участие в таком спектакле-концерте. Николай Антонович Кравченко, наш художественный руководитель, создал этот театральный проект, и два месяца мы его практически каждый день играли этот спектакль для разных категорий зрителя, и абсолютно все принимали этот спектакль с большой благодарностью, потому что сегодня это то, что волнует каждого из нас. Вот, пожалуй, это были такие два самых ярких события для меня, как для актрисы в этом сезоне. Также хочется сказать, что
с этим спектаклем-концертом мы работали в благотворительном ракурсе. Мы собирали деньги и собрали, и отдали эти деньги детям, которые пострадали вследствие воєнних конфліктів. Так, дійсно, хотілося б додати, що це не лише вистава, а й дійсно як благодійна акція з якогось боку, тому що, по-перше, вже як ви і сказали, що багатьом верствам населення, скажімо так, і за віковим принципом, і за соціальним, було показано цю виставу, і найчастіше це було безкоштовно для дітей, так, і в виїзні також були вистави, саме ці, так. Тобто Миколаївський економічний художньо-російський драматичний театр веде ще й активне соціальне життя и бере участие в житті міста та и держави. На самом деле так всегда было, и знаете, в этом году исполнилось 10 лет замечательной традиции. Мы каждый год к Дню освобождения города готовили и готовим, и не оставляем эту традицию, новую премьеру на военно-патриотическую тематику. Это для нас очень важно. Это воспитание нашего молодого поколения. Мы не должны забывать о том, что с нами было, не должны повторять ошибок. Должны помнить героев, которые защитили нашу страну и обеспечили нам счастье на протяжении очень-очень долгого времени. В этом наша, безусловно, патриотическая позиция. Ну, потом сложное время нынче в стране, и, конечно же, мы не могли оставаться в стороне. И, собственно, следующая наша премьера, она вытекает из вот этой вот логики, и она является продолжением вот этой репертуарной линии, заданной нашим художественным руководителем. Это... Так, саме вистава «Мать», так, як я розумію. Да, отож, да. Про неї хотілося б поговорити, оскільки це, скажімо так, для мене, наприклад, ново. Я таки, з таким не зустрічався раніше, що на закриття сезону прем'єра відбувається. Чи це вже традиція? На самом деле, це традиція. Може бути, ми стараємося все-таки закривати театральний сезон яркими комедіями. І в этом є смисл. Закриття сезону, як і відкриття сезону, це завжди праздник. І хочеться завжди... порадовать нашего зрителя вот в каком-то таком немножко легкомысленном, может быть, варианте. Но, опять-таки, сегодня мы все живем непростой жизнью, и есть масса проблем, которые нас очень сильно волнуют, связанные с ситуацией в стране. И, наверное, веселить сегодня – это хорошо. Но говорить о наболевшем и говорить со зрителем о том, что их очень сильно волнует сегодня, наверное, это более правильно и более честно по отношению ко времени, в котором мы живем, по отношению к нашему народу, к нашей стране и к нашему зрителю. Поэтому, выпустив две потрясающие, яркие, дерзкие в определенной степени комедии подряд, мы решили закрываться социальной драмой, знаменитой пьесой Карла Чапека «Мать», пьеса, которая произвела фурор сразу после ее написания. И первые постановки этой пьесы вызвали, конечно, в обществе такой большой резонанс, подъем, так. И действительно резонанс. Пьеса эта сегодня звучит. Она о сегодняшнем дне, она о сегодняшней женщине, о сегодняшней матери, о сегодняшних сыновьях, которые уходят из дома за идею, они готовы умереть. Что чувствует при этом мать? Что такое семья в данной ситуации? Что такое долг? Що таке любовь матері? Широкий спектр проблематики, так, дійсно, підіймається. І з одного боку, і радість за те, що в театру з'являються нові вистави, а з іншого, боляче за те, що все ж таки ці драматичні сторінки життя, вони знову ж таки стають актуальними. І знову ж таки ця п'єса, знову ж таки, отримує нове обличчя вже в нових реаліях України. І це дійсно змушує сумувати з цього приводу. Я нагадую нашим телеглядачам, що ви маєте можливість отримати два квиточки до театру сьогодні на виставу, отож зможете зводити свою другу половинку та, не скажу, звичайно, порадіти, посміятися, але дійсно і такі хвилини, коли хочеться, щоб сльоза побігла очима і лицем, то вони також необхідні у цьому житті, тому що це наші реалії, це наше життя сьогодні, і дякуємо вам, звичайно, за те, що змушуєте не лише сміятися, але й задумуватися про те, що наболіло багатьом, і ви
знову ж таки повторю ваші слова, але все ж таки справедливість глядачем, справедливість тими, хто зараз за ідею бореться і за ідею готовий вмерти. Отож, телефонуйте 76-92-42, код міста Миколаєва 0512, ви зможете отримати цих два квиточки. Бачите, як я спішу, тому що вже добігає завершення наш ефірний час. Але навіть якщо ми не встигнемо розіграти, то в наших соціальних мережах ви зможете, ми оголосимо конкурс і отримати ці два квиточки. Тому вони в будь-якому випадку вирушать до героя сьогоднішнього дня, який прийде до театру подивитися. А, вже в нас дзвіночок є, і ми на останніх хвилинах просто прямого ефіру зараз поспілкуємося із нашими глядачами. Отож, чекаємо, поки наші редактори виведуть нам нашого глядача до ефіру. Ми поспілкуємося, дізнаємося, хто ж це. Доброго ранку, ми вас вітаємо. Доброго ранку. Доброго ранку. Доброго ранку. Доброго ранку. Вітаємо вас. Дякуємо за те, що зустрічаєте цей новий день з програми «Новий день». Хоч це і тавтологія, але приємно. Отож, як вас звати? Представтеся, будь ласка. Олександр. Олександре, до театру частенько ходите? А не дуже. Шикарна, просто у вас можливість зараз завдяки нашій гості отримати два квиточки. Отож, я так розумію, зі своєю дружиною підете? Так. Так, отож, ми вас можемо порадувати тим, що ці два квиточки вже вирушають до вас додому. Залишайтеся на лінії, наші оператори запишуть номер телефону. Після ефіру я з вами зв'яжусь та поясню, як ви зможете забрати цих два квиточки та піти сьогодні на виставу «Мать». Дякуємо вам за те, що зустрічаєте новий день разом з нами. Бадьорого вам дня, хороших вихідних, оскільки вони вже наближаються. Програма добігає завершення. Дякую вам, Марина Васильова сьогодні у нас була в гостях. Дякую за те, що завітали. Презентували завершення театрального сезону, подарували нашим телеглядачам два квиточки. Я також скажу, мені також принесли. Я також сьогодні прийду з вами якраз і побачимося там. Наша зустріч, просто місце зустрічі змінити не можна. Миколаївський академічний художній російський драматичний театр. Приходьте. Квиточки ще є в касі? Вже немає, на жаль. Але нічого страшного. В наступному театральному сезоні. Дякую вам за такий позитив зранку. Дякуємо, друзі, що зустрічаєте цей день разом з нами. Заварюйте собі каву і ходімо вже разом до театру. Готуємося, фарбуємося, готуємося, одягаємося. З вами, як завжди, о цій порі був Віктор Дяченко. Програма «Новий день».